Починаємо записувати другу частину і подивимося, який нюанс під час написання якогось такого елементарного чату, да? Маленького. По-перше, у нас буде чат. Чат у нас буде синхронний. Що означає синхронний чат? Синхронний чат означає певну взаємодію між кимось і кимось. Ми синхронно танцюємо чи не танцюємо? Обов'язково двоє, якби, акторів беруть участь. Або там спілкування. Дивіться, яка фішка. Є в мене сер, є в мене клієнт. І треба налаштувати так. Сервер запустився. Потім сервер пише. Це входить. Оце перша дія. Це в мене друга дія. Тепер клієнт. Клієнт спочатку що має зробити? Отримати. Рід. Третій. Давайте я буду зараз. Ну, тут він запуститься, ось, старт. Ну, понятно, я там створю. Ну, давай отак. Я просто не знаю, коли він створює, мені не цікаво. Мені цікаво, як саме взаємодія між ними. І тому я описую кроки. Я запустив, я написав, він прочитав. Він що робить? Написав. Написав. Я що зробив? Рік. Прочитав. Зліва це на сервер, а справа в да. Зрозуміло, що синхронно? Я, ну, в мене ж була проблема як? Я хоп застряг. Я поки не закінчу оцей цикл, я не можу піти до нового. Поки я не закінчив, а тут ми напишемо сет. Ось так от краще. Почекав, записав, він прочитав. Обов'язково пам'ятайте про це, бо зараз ваша програма вже ділиться якби на два куска. А потім ваша програма ще буде ділитись на багато кусків. Тут буде 5 кусків якихось своїх, тут ще 5. Ну, тобто, паралельних якихось дій, які будуть виконуватись. Тут же важко, чому важко людині в'їжджати це все? Бо ти вже не тримаєш якусь логіку лінійна, да? Вона то наче лінійна, але ця логіка лінійна розкидана, що? По різним точкам. А потім цих точок все буде ставати багато-багато, і вона вже буде нелінійна. Буде асинхронна. В будь-який момент може прийти, в будь-який піти. Давайте тепер побудуємо таку штуку. Так, якщо ми от подивимось, то я відкрив PrintWriter. І тепер перед тим, як мені щось йому записати, що я роблю? Читаю. Як я читаю, в мене що є? ToString, звідки я беру його? Прочитав. Показав на екран. І потім йому щось там запишу. А що я йому буду записувати? Шпиня в консоль. Next line. Ну і обов'язково, щоб повідомлення до нього дійшло, що ми робимо. Ми робимо флеш. В принципі, отака от штука. Все, весь клієнт. По суті, то, що було в сервері, тільки трошки послідовність дій. Спочатку прочитав, потім записав. Прочитав, записав, прочитав, записав. Давайте запускати, пробувати. Я запускаю сервер. Ви, до речі, можете локально теж вдома тестувати. Коли ви запускаєте, да, це запускається окрема JVM-ка. Ну, якщо я, наприклад, ще хочу і клієнт запустити, я просто нажимаю клієнт. Слушай, а чому мене хочете обов'язково exception вкулити, но все-таки у тебе не хоче? Що ти кажеш? Ні, Серега вкулив, по-моєму. Ні, є. А, наверху. Да, извини, пожалуйста. От, в мене тут вже виникає проблема. Вони ніфіга мені не проходить. Скоріше всього, я десь заблокувався. Я заблокувався. Socket, getInputStream, PrintWriter. Попробуйте хтось приєднатися.
По теплотелнету хоча б приєднатися, бо в мене десь тут. Не хоче. Що ти кажеш? Ну, не хоче з'єднатися. Проблема в тому, що я, мабуть... Воно приконектилось і закрив. Угу, а ну давайте, значить клієнт був неправильно написаний. А ну ще разок. Через телефон попробуйте, якщо працює. Так, да, приходить. Так просто, це ж в тебе два мейна. Ти скільки мейнів хочеш, скільки запускаєш. IDEA не дає обмеження на кількість оцих. Ти можеш запустити спочатку сервер, а потім клієнт. Так, так. Скоріше всього, не хоче приходити. Зараз. Якщо він таптирує плітилку, він подав тут. Угу. І запачує. Так. А тобі треба зараз спочатку зробити собі пул, POM файл обновити, а потім POM файл зробити апдейт, мауну. І потім в тебе з'явиться ця бібліотека. Dependency. Dependency. Або сам додав dependency, може там. Так, десь тут лежимо, я підключився. Скоріше всього, коли я робив get input stream. Продебажити ще більш-менш реально. Давайте ще раз попробую продебажити свого клієнта. Раптом я десь просто забувся. Підключився. Все, я бачу. Проблема в чому в мене сталася. Ось тут в мене getInputStream, toString. В мене вийшов блокуючий метод. Ну, оце getPostStream, коли я передав його в ту string, він там викликає, мабуть, stringWriter, breakIsInput, там переводить ту string, ну, там подібне, якось він працює. І фішка в тому, він на цьому методі заблокувався. Mm-hmm. Коли я заблокувався на цьому методі, я далі піти не можу ніякі отримати. Тому тут дуже треба бути обережним в плані щитування. Мені, мабуть, не було що читати, чи якось я не прийняв то, що я мав би прочитати. Ну, і я і на цьому, якби, і застряг. І тому для впевненості ми можемо написати якусь таку, давайте тим самим сканером попробуємо вальнути. Подивимося, наскільки це буде доречним. Помікс. Так, да, дивись. Апдейт, коли ти зробила. Ось так. Тут треба було зробити в Maven Projects. Да. Ось цю таку штуку. Ага, ну так, да, і вона в тебе потім має з'явитися. Тут буває така проблема виникає, що реально просто або неправильна синхронізація, або неправильне щитування. Connection infused, server pop. Давайте попробуємо зараз. Поки не пробуйте все, то зараз себе клієнта запускаю. О, hi from server. І тепер я застряг. Значить, я від сервера отримав повідомлення. Зараз продебажимо цю штуку. Бо не можу ніяк зрозуміти, де воно в мене вилітає. F8. Хезник слайм мене блокує. Він відпускає. А, типу, ти вивів консоль то, що тобі сервер... Да, і почав заблокувався. Да, заблокувався. Ага. Тому тут треба бути обережним. Ну, тільки що розглянули проблему, коли ви викликаєте has next line, ти, коротше, тримаєш. Ти не відпускаєш його, і те блокується. Has next line теж блокуючий метод. Він блокує тебе, а якщо ти заблокувався,
пам'ятаємо нашу картинку, якщо ти заблокувався. А якщо то... ти на сервері, а ми ж там не з консолі щитуємо. Тому треба подумати про те, що буде, якщо блокує. Ми зараз напишемо якусь таку простеньку багатопоточність, яка дозволить, хоча б зробимо такий інтродюс, щоб потім її більш детально розглядати. Да, от цікаво. Давайте тепер пробувати наступну. Так, так, є. Добавить. От він завис, бачиш? Коротше, висить клієнт run, і я нічого не можу зробити. І я бачу, що в мене висить і сервер висить. По-перше, які мінуса цього всього? Якщо в мене, наприклад, сервер висить, попробуйте зараз до сервера з'єднатися. Тобто сервер говорить, я жду від тебе сообщення. Конечно, а ти мені не прислав. А клієнт каже, що а клієнт неправильно читає повідомлення сервера. А клієнт чекає від сервера повідомлення. Has next line, while він, коротше, закрутився. Да, да. Що? Да, це по суті вже якийсь у нас дедлок, не тільки дедлок, у нас не в межах одної, якби, в межах різних процесів, не в одному процесі. Тобто, все завис. Програма працює. Саме цікаве, що програма працює, якби, але результату ти не бачиш, ти не бачиш руху програми. Нам потрібно від цього відходити. Я от його затримав, по-перше. Ну, якщо я дебаг відключу, подивіться, яка ще проблема. Якщо щось пішло не так, хоч в когось, то що я отримую? Сервер в мене що робить? Падає. Так що це, якщо відвалився в мене один клієнт, мають впасти, ну, відвалився в мене один клієнт, мають всі інші клієнти впасти. Нелогічно. Згодні зі мною? Як це уникнути? Давайте хоча б будемо робити так, щоб в мене не падали вони. По-перше, попрощаємося з ключовим словом throws. Все через strike edge, да, робити? Да. Попрощаємося з ключовим словом throws. І тут ми зробимо блок. Вайлі. Try catch. Тобто ми самі будемо працювати. Да, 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 да. Ми самі будемо працювати. Ми зробимо try catch. Так, що ми будемо ловити? Давайте подивимося, які тут exception. Зазвичай тут все просто. Ми ловимо і exception. Будемо робити Принстек трейс, вивелив, але нічого в мене не впало. Я потім знову заходжу. Знову заходжу. Якщо раптом хтось десь тут вивалився, згодні, да, зі мною? Нічого страшного, я все одно далі працюю. Я його зловив, показав, і знову заходжу в акцепт. А тут ця ситуація. Що з цією ситуацією робити? Тут теж виникає у нас якийсь ексепшн. Давайте подивимося. Теж IO ексепшн. Ну тут, коли виникає IO exception, варто вже програму що зробити? Якщо він тут виникне, то я його викину наверх. Якщо ж тут виникне, я буду з ним працювати. Ось такі от штуки. Так, написали. Добре, клієнт відвалюється. Що ж робити з тою штукою, що я блокуюсь? Ну виходить, я йому написав, він мені нічого не дає. Може якийсь тайм-аут поставити, що якщо нічого не дає, там 5 секунд. От, ну це ж цікавіша ситуація. Як написати? Скоріш всього, проблема буде в цьому місці. Згодні зі мною? Так. Да. Ось, одне місце, реально, яке мені породжує проблему. From client. From content. Щоб розібратися в цьому місці, я вас буду вчити ось так от робити. Так, я поки зроблю ось так от штуку. Можна спустити. Next line. І вперед. Треба розуміти, що буде робити з NextLine, як він буде робити, тому подібне. Наприклад, якщо я викликаю HasNextLine, чи буде блокуватись, чи не буде блокуватись. Прикольно написати тести. Тест на таку штуку, тест на то, що, якщо мені весь час будуть коннекшени летіти. Весь час. Тоже не прикольно. Де ти свій масштаб для Києва? Де ти свій масштаб для Києва? If no line found, ось, а, тут, до речі, така от прикольна штука, дивись, що мені викидує. No such element exception if no line was found. Просто я можу викликати next line. Якщо він там перепевний час не знайде line, да, то він мені викине якусь фігню, тобто не знайшов. Давайте попробуємо поміняти нашу архітектуру, для того, щоб вона стала більш читабельною. По-перше, в мене зразу є next line. Я знаю, що мені може що викинути?
Як там елемент? Ну, вони різні. Так, да, що цей, що цей. І я тут просто напишу. Тобто, якщо навіть вилетить мені якась штука, ну тут такий хак, дивіться, бо це я ловлю unchecked exception. Для чого я його ловлю? Для того, щоб програма не вилетіла. Ну, мені якось, я роблю це, по суті, костиль, який дозволяє втримати мою програму на ходу. Я програму виконав робочу, да, робочу. Ну, але так як я використовував сканер, да, а я від сканера залежав, переписати, або я можу свій сканер зробити, який всередині буде чекати, да? Прийшло, не прийшло, дав, не дав, т.с.п. Ну, я не хочу це робити, я хочу зробити як стиль, щоб швидше написати. Я зробив отак. Тобто, якщо виникне exception, то я там вирішу. Давайте попробуємо запустити зараз сервер. І подивимося, чи це буде впливати на мою роботоздатність. Старт там сервер. Ну що, давайте атакувати. Я теж своїм клієнтом, всі атакую. О, мені хай там сервер. Я тут щось ра-та-та, о, закінчив. Я встиг собі відписати. Класно. А давайте хтось мене затримає. Підключіться і нічого не відсилайте. Чи це буде мене блокуючи, чи не буде? Не можна від'єднатися, да, виходить? Так, я теж хочу зараз повідти, раптом клінт. Ось я, наприклад, підключився і нічого не пишу. Начебто хотіли вирішити проблему, але не факт, що ми її зараз вирішимо. Ну тут треба, щоб ви усвідомили ці проблеми блокуючих методів, бо ми коли будемо спробувати багато поточно співпрацювати. Все, застряг. А як ти бачиш? Там по времени не поставили, сколько ждать? А він дивись, сервер у нас тут стоїть. Ось тут. Він хай написав, і ось він тут стоїть сервер. Він чекає. Можна поставити, що якщо там не пройшло скільки времени? А не можеш, а один поток, ось ти застрягла тут. Ти чекаєш. Написати, прийшли, якщо пройшло там минута, залишай там цифру. Ну, не можна, бо одна тільки, одна лінія команд. Це виходить, ось так от у нас було. Я рухаюсь. Хоп, застряг. А як? Ну якщо я можу if тут поставити, ну я ж не можу if поставити, поки я не знаю, що мені прийде. Єдине, які ще варіанти? Можна використовувати якісь отакі от штуки. Внутрішні методи has next. Подивитися, які в мене є методи. Reset в мене є, skip, for each remains, ні, не підходить. Тобто, по суті, я від свого класу залежу, і я не можу ніяк, ну, виконати свій exception, ну, не можу ніяк зробити. Єдине, що ще можна попробувати, можна зробити ось таку штуку, але непонятно, наскільки вона буде працювати. Input, has next line. Якщо да, то next line, якщо ні, то... Або пуста строка, да? Думаєш? Це із того, що ми не будемо співати по дій строку. О, це вже друга штука. Запустив я сервер, ну все, всі теж ламанулись, ламанулись всі. Знову я застряг. От тут дуже начебто така простенька програмка, а скільки всяких різних моментів і нюансів, які, ну, просто... Я десь застряг. Скоріше всього, о, вивалися. Ну, все ще елемент exception. Це, по-перше, клієнт в мене вивалився. І в мене вивалився сервер, бо сервер чекав в мене визначену кількість часу, і він впав. А, дивись, я просто написав і не відправляв, подивитися, що буде.
А от як я відправив, прийшло мені хай Сергій і щось ми вивели. Да, скоріш всього вивелося через те, що я робив тут команду свою. А. І вивелося через те, що я чекав певну кількість мілісекунд. І за це. Якщо я напишу while true, давайте поміняємо. Змінимо на. Так, це мені не по... Пум-пум-пум-пум. А, це в мене вже не виконується. Це я такий написав. Вона буде там поекспериментувати, щоб він не зберігався в мене. Ну все, я стартанув. Давайте пробуємо ламати. Ось бач, я не можу від нього відповідь отримати, бо хтось його ще зажав. Mm-hmm. О, тільки відпустив. А щось прийшло на сервер? Прийшло? Що ти кажеш? Ну так, да, от тільки він відпустив, тепер я зажав. Ага. Поки я не відправлю, він не відпустить. Я написав, він відпустив. Начебто прикольний ну, чат, так? Да? Представте, що в скайпі, ну зато наскільки це толерантний чат. Ви замітили? Наскільки це чат з повагою до... Да, ти кажеш, ти говори, я мовчу. Я, ти скажи все, що ти хочеш, да? Подумай спочатку, да? 10 хвилин. Потім напиши якусь. І тому це така у нас штука. Давайте тепер подивимося, як спрощують цю задачу. Я просто покажу хоча б немаленьценький інтерв'юз потоки зробити. Це майже я ні про що. Майже про потоки нічого не розповім, я зараз вас готую. Але ви хоча б зрозумієте, яку вони проблему вирішують. Це одну з проблем. Я одну з проблем кажу. Дивіться, яка була трабла. Я йшов, йшов, читав. І якщо раптом хтось, один з ребят, я ж від них залежав, да? Це вони на другій машині були. Щось зробив не так, виходить, я від нього залежу, я блокую. Надо зробити так, щоб я не блокувався. Я думаю, надо зробити паралельно кількість, паралельно, щоб виконувалася певна кількість логік. Ну, тобто, щоб... У мене є кілька... Я представляю програму. Я програму можу розбити на кілька логічних елементів, які можуть працювати, по суті, один від одного окремо. Ви згодні зі мною? Ну, наприклад, ти заходиш в контакт, да? Там, чи в Facebook, там може грати музика. Да? Ти можеш клацати по фоткам. Справа в тебе що там? Повідомлення приходять. І це все відбувається якби асинхронно, незалежно один від одного. Я кажу, а почекайте, ще не дослухав музику? Зараз дослухаєш музику, приймеш повідомлення. А коли приймеш повідомлення, клацнеш і картинку свою поміняєш. Скажи, ні, думаю, от це якби однопоточне мислення. Послідовно ти думаєш. А зараз нас йде, у нас вже ж багато ядер на комп'ютері, да? Це вже раз. Ми хочемо паралельно робити кілька дій, навіть якщо у нас одне ядро було. Тобто ми хочемо і музику слухати, і ТС-5, от такі ми. Хоча толком нічого одне і не робимо. І ти думаєш, тобі треба, да, свою програму сказати. Один буде слухати клієнтів, чекати, поки хтось приєднається. Другий буде відправляти їм всім повідомлення. Третій буде там говорити з ним. Тобто під кожен клієнт я собі представляю так. У мене буде кілька потоків. Він, Слава, на самому цікавому підеш, да? Один, коротше, слухає. Другий буде, наприклад, робити write-read. Ось, я думаю, у мене буде два потока, як поток команд. Дві послідовності. Одна слухає, а друга приходить. Це якби дві сутності. Скільки їх буде в кількості, покажу на такому прикладі. Один в мене запускається, і от він пішов слухати. While true, while true, while true, while true. Тільки приєднується до хтось до нього. Відразу створюється ще один поток. І він далі пішов робити. Тобто він не залежить від цього. Я собі далі пішов працювати. Пішов далі працювати. Якщо до нього ще хтось приєднується, то що я роблю? Створюю. Якщо ще хтось приєднується, що я роблю? Створюю ще один поток. Тепер виділимо їх. Оці потоки, це в мене будуть. А цей в мене поток, ось він буде.
робити свою логіку. Я їх відокремлю. По-перше, коли я їх відокремлюю логіку, да? Якщо ти впав, та Бог з тобою. Я далі слухаю нових клієнтів. Ти ж не впав і ти не впав. Це ясно? Да. Є менеджер поток, а є поток. Ну, по суті, ми можемо, тут менеджера якби такого немає, це той, хто створює, давай скажемо, поток, який відповідає. Давайте напишемо цю архітектуру. Зараз трішки веду в поток. Я, вибачаюся, в одному класі буду писати, потім можете розбити. По-перше, яка проблема? Будемо дивитися. Так, це я поки... Створюємо окремий поток. Я створюю якийсь клас всередині. І нажимаю сервер... У мене буде поток Server Thread. Щоб він був потоком, я реалізую інтерфейс Runable. Тобто це той, кого можна що зробити? Запустити. Це той, кого можна запустити. Що він буде робити в свою чергу? По-перше, він, ну, він особо ні про що не буде знати. От в нього може бути якась кількість. Щось таке. Давайте зараз напишемо. В нього якась дія. Отут метод run – це то, що буде виконувати цей потік. Давайте він буде робити оцю логіку. Ось, оцю логіку він буде робити. Як у нас було action да, там так. Так само. Я кажу, сервер сокет. Якщо раптом що, я там в трейкейч кидаю. І потім його задача – слухати, що робити ось таку штуку. Да. Якщо він мені приходить, тобто він весь час себе в while true. Чекає клієнтів. Тільки прийшов йому новий клієнт. Я, да, як поток, окремо я працюю, працюю, працюю. Мені треба що створити? Я ще покажу таку схемку, яка дозволяє тисячу поток їхати. Є хтось, є main. Main запускає сервер. Main це теж поток. Сервер іде, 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 запустив клієнта і пішов далі. Сервер іде, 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 запустив клієнта і пішов далі. Запустив клієнта і пішов далі. Клієнт закінчився, все, впав. Ото. Цей закінчився, впав. Цей закінчився, впав. Але сервер пішов. По суті, ми не відокремлюємося. Раніше у нас було як? Сервер іде, іде, хоп, хтось появився. І я не можу далі піти. Я не можу виконати вайл. І поки цей хтось не закінчиться, потім аж я тільки можу зробити це все. Тобто це ми вирішуємо проблему, що у нас хтось один відвалюється. Да, паралельність. Ми розділяємо. Ми вирішуємо проблему, це відвалюється. Да. Ну, але по суті read-write, вона, ну, тримаєш, так тримаєш, ну і що? Я потім можу ще додати один поток, який буде слідкувати. Так, а ти вже не писав дуже довго, а ти не писав 5 секунд, а ти не писав 10 секунд. Ми зараз поки їх розділимо по окремим потокам. Як ми будемо робити? Для цього нам потрібно створити новий потік. Я от пишу, клас. Клієнт. Тож імплемент. Це я поки пишу шаблони, ще я нікого не створюю. Enable. І теж треба реалізувати метод run. Що буде робити клієнт? Потік – це просто як клас. Він теж може мати якийсь конструктор. Наприклад, для того, щоб з кимось спілкуватися, йому потрібно мати в руках сокет. Це логічно, да? Клієнту потрібно сокет. Ну, як з клієнтом говорити. І в мене буде конструктор. Так, да, сокет, який прийде з сервера. Ну, теж клієнту буде, клієнт сокет. Ну і що в даному випадку я буду робити? Я буду робити яку логіку? Ось цю логіку буду робити. Ну, поговорив, відправив, поговорив, відправив. По-перше, в мене тут проблема. У мене тут вже не клієнт, а тут в мене хто? Сокет. Socket. Давайте зробимо package.
І по-перше, я не знаю, що таке каунт. Ви згодні зі мною? Ну, тобто. То давайте ми сюди будемо передавати. Сюди будемо передавати каунт. Це якби окрема сутність, яка буде жити окремим життям. Вона не буде від мене залежати, тобто вона паралельно зі мною буде виконуватись. Вона має змогу виконувати зі мною паралельно. І наступна проблема в нас тут, це в нас клієнт і NetAddress. Так, зараз ми... А, socket. Я не знаю, що таке history. Я не знаю, куди записувати повідомлення. Тому тут, тут вже має десь там вас трошки виникати, де це history буде там зберігатися і тому там подібне. Я думаю, теж можна передати, хоча там поки без history. Ви мені тоді допоможете. Все. Я відокремив логіку. По-перше, що я хочу зробити? Я хочу правильно користуватися потоками. А для того, щоб правильно користуватися потоками, я їх буду об'являти. Я ж їх хочу закривати. Відкрив аут. Ну, попрацюю з аут. У мене є вже клієнт. Клієнт готовий. Сервер, він мене коли приймає, його задача створити другий поток. Як він це буде робити? Він каже, new thread. Я не писав такий клас thread. Клас thread, це який дозволяє зробити поток. Йому сюди можна передати renable, того, кого записав, я кажу. Ми сюди запускаємо new client thread renable. І передаємо socket. Client. І передаємо count. Counter. Ну, тут? Так, дискаунт. Так, але я думаю, що в мене хтось інший. Я оці всі дані, оці, які в мене є тут, я їх перенесу в сервер. Ну, я думаю, що це серверна інформація, так, да, по суті? Так. Я перенес їх в сервер. І я тут буду передавати каунт, робити отак. Спочатку передам каунт, а потім зроблю плюс-плюс. В цей момент, коли я от створюю екземпляр якогось такого класу thread, передаю сюди свою логіку, що маю робити, мені треба викинути метод start. Від цього метода починається виконання. Якщо я, наприклад, розділю розділю, можна так, щоб виглядало. Можу ще цю штуку розділити. Ну, в принципі. Від цього місця я його запускаю. Так, старт буде викликати раз, але не тільки. Буде під нього ресурси виділяти. І тому подібне. Якщо перемінною PH направить на null, то закроється? Ні. Так і буде крутитися. Ми ще не знаємо, як він ще не закриється. Це просто силка на нього. Тут просто така фішка, тут якби і ООП, і паралельне виконання починається. Тут реально потрібно дуже акуратно десь. І дивись, я його запустив, і от оцей метод... Не блокуєш. Я його запустив і пішов далі. Пішов далі, пішов далі, пішов далі, пішов далі, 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 далі. І тут я напишу старт. Client. І пішов далі. Я тут напишу wait. Тобто я весь час там чекаю, ну тут понятно. Я там стартанув і вже з ним спілкуюсь. Стартанув, стартанув, стартанув. Давайте, щоб подивитися, як я його стартую. Наприклад, ми напишемо client, get і net address. Стартанув, пішов, стартанув, пішов. Якщо раптом щось вивалиться, да, десь тут. Я все-таки візьму, виведу метод accept і метод створення сервер сокета в окремій області. Тобто я от тебе створив. Якщо щось пішло не так, да, то я там, наприклад, роблю break. Виходжу зі своєї системи. Ну, ну логічно, я не можу вже, я як сервер, я не валідний, я не можу. Олег, закрий, будь ласка, двері, щоб тут трошки подуває. Дякую. Ні, оці, оці, оці. Вони відкриті. Да. Якщо раптом щось не так, я можу підкинути throw error.
це вже в мене який ексепшн, він полетить в мене. Анчек, він мені зруйнує, коротше, потік. Якщо щось тут не так, я просто зловив і знов починаю, знов починаю, знов починаю, знов починаю, знов починаю. Тобто я зараз буду дивитись. Або ще краще оцей трайкейдж занести от сюди всередину. Ну, тут я вже так зробив, хай вже буде так. Так, тепер, коли я запускаю, передаю цей каунт, хай from server, пишу йому щось перший раз, і далі з ним спілкуюсь. Так. Тепер далі, як в нас поміняється тут програма? Тут програма у нас поміняється, ми оце все видаляємо. І виходить main. В мейна задача наступна. В мейна задача запустити два потоки. Один навіть. Який? Мейна задача запустити сервер трет. І в цей момент почався, запустився сервер. Мейн собі пішов далі, там, якщо йому там потрібно. Там починає щось робити. І сервер починає робити свою логіку. Давайте ми напишемо тут. Started. Що це нам дає? Давайте запустимо, подивимося, що це нам дає, і ще у нас є час, щоб це потім трошки удосконалити. По-перше, все одно у нас буде проблема. Ви скажете мені, яка. Так, запускаю. Яку ми одну проблему вирішили? Окей, ну дрон сервер. Отлично. Чого? Бо може в мене вже такий запущений? Та ні. А ну давайте подивимось. Сервер тред. А ну давайте подивимось, що в мене тут, мабуть, якась проблемка. Я її виведу на екран. Адрес already in use. Дивіться, я тут таку проблему зробив, мене exception прилетало, але я не дивився, що за exception. А, ще один, да, запущений? От, тобі і знайшли. Exception — це дуже інформативна штука. Так, сервер. Ну все, почав. Давайте пробуємо. О, так це ж покруче виходить. Ніхто нікого не блокує. Всі встигають працювати, починається. Тобто, і паралельно, якби ми вийшли. Який мінус в цьому всьому, ребят? Ми то один одного не блокуємо, ну що ми можемо? Заводити сервер можна? Ресурси, пам'ять. Звісно, я ж виділяю поток. По суті, я виділяю якісь ресурси, і ще й немало ресурсів. Це така сутність, яка багато жре. І вона починає працювати, я далі, ну, я нічого не можу зробити. По-друге, я хотів би зробити якийсь свій чат. В якомусь плані хотів зробити свій чат, щоб ми переписувались. Щоб ми не просто, да? Щоб у вас була весь час переписка. Ти написав, він отримав повідомлення. Ти написав, він отримав повідомлення. Ти написав, тобто в такому плані. Що тепер, хангауті не будемо в своєму чаті общатися? Да, будемо в своєму чаті. Давайте, ребята, тепер вирішимо цю проблему. Я хочу, щоб ми весь час з вами спілкувалися. Для того, щоб ми весь час з вами спілкувалися. У мене ось тут така штука, бачите, writer, scanner і тому подібне. Що я роблю? While. Я буду весь час зробити одну ту саму дію. Відправив щось. І тут замість out println, що маю відправити? Я мав би відправити якісь повідомлення. Наприклад, ти приходиш, і мені треба подивитися, скільки в тебе повідомлень зчитано, а скільки тобі відправити. Тобі ж треба реально показати якусь штуку. Наприклад, ти заходиш, а там 10 повідомлень. Тобі треба історію показати. 10 останніх. Скільки ти продивився. Як це все зробити? Ребята, в кої які пропозиції? Як, наприклад, от в цій точці відправляти повідомлення, якщо вже хтось в чат написав? Ну тут все понятно, я буду щось чекати, якщо мені не прийде, там я не отримую, там вискочу. Як зробити так, щоб ось тут я відправляв вам повідомлення, які в мене в корзині? Ну, у тебе є в
ставить каждому клиенту какое-то значение, чтобы он просто бежал, который отправлен, там оставался. Да, дивись, що можна зробити, щоб легше зробити. По-перше, мені треба знати, звідки щитувати. Згоден зі мною? Як мені знати, звідки щитувати? У мене є Server Thread. А в Server Thread... Я би зробив клас сообщення і статичний ID йому дав. Можна так. Ну зараз ми поки приєднаємося до нашої структури, і ми потім знову виявимо проблему, яка в нас може бути. У мене є цей history. Я хочу, щоб він в мене був публічний. Ну і щоб всі до нього мали доступ. Як я роблю? Я беру Server Thread, History. І перевіряю, наприклад, його розмір. По-перше, що в мене тут має бути? Ну, такий от невеличкий прикольчик, який ми можемо зробити. Скільки я считав повідомлень? Логічно? Наприклад, скільки я повідомлень? Всіх, так? Да, ну, да. Чи я считав всі повідомлення, чи не считав? Якщо я не считав всі, як мені считати всі? Як мені зробити перевірку? Read count. Менше, ніж розмір. Менше, ніж. Що ми робимо? Як? Да. History немає, в RedCount є? Mm-hmm. Ну, RedCount, він панує, спочатку буде 0. А я потім перевіряю, якщо він менше за Server Count History Size, значить, мені є що считати. І скільки я маю тут считати? Скільки показати на екран? Mm-hmm. Цю різницю, так. Як дізнатися сюди? Звідки я починаю? З від каунта, да? І куди я йду? Ну, все там є. І потім я що роблю? І get по індексу. Я коли брав би get, я що роблю? Показав. І цей каунт треба що нам зробити? В кінці збільшити його. Як ми його в кінці збільшимо? Що ти кажеш? Ну, а і я збільшую, я не read count. Хоча можна, в принципі, в циклі. А зачем ти показав? Да. Це ж на серверній стороні покажу. Це треба відправити. А хтось зараз, коли я буду відправляти, я буду класти. А якщо я, наприклад, щось отримую, тобто сервер має показати йому всі повідомлення. Ну, так, да, до речі, це треба відправити. Значить, ми що замість будемо робити? Дивіться, як класно замінюється. Самі сьогодні відкану, підеш відкритіру, що можна почитати. Хорошо, давайте тоді зробимо ось так от. Що у нас... Просто RedCount. І ми тут його збільшуємо. Ви побачите, яка тут буде зараз у нас проблема. Отак, да, можна зробити? І замість і ми робимо RedCount плюс плюс. Ти відправ. Да, беру. Яка проблема? Що ти кажеш? Ну да, він відправить тільки послідні, ну ті, які ти не прочитав, які лежать в кінці. Дивіться, яка тут проблема може бути. Але ж коли я від нього отримав повідомлення, да? Коли я отримав від нього повідомлення, мені ж його куди треба положити? Мені ж треба це повідомлення кудись положити. Зараз ви вже трошки догадуєтесь, яка в мене тут може проблема бути? Одновременного доступу к структурі. Да. И ну си редкаунт я сбишу. Тогда мы структуру должны поменять на синхронизированную. Ну да, уже близко. Давайте while я читаю, потом сейчас принимаю. Давайте теперь запустим. Если пока ты не
це uncommon. Ну що, попробуємо? Куди треба буфер писати? Що, приходиш щось? О, новий клієнт приєднався. І погнали жара. О, що так приходить? А давайте швидко будемо так писати, забивати буфер. Ну, воно не пише, що не вистачує. Повідомлення тобі не приходять. Так, да, сообщення не приходить, тільки хай from server. А двічі вам не... Треба флашити кожен раз. Скоріше всього, або треба флашити кожен раз, або треба нам написати свого клієнта. Тобто я тут роблю флаш. Зараз подивлюсь, де я закриваю. О, response from... No response from client 48. Возьмі мене за вою. Хтось Валі, це ти написав, да, Валі? В принципі... Ну, ну і хорошо. Якщо ти закрив термінал, мені просто треба тоді подивитися, що він закритий. А як мені подивитися, що він закритий, наприклад, що ти вийшов? У мене вискочить якийсь UI exception, да? А що мені тут далі подивитися UI exception? Я беру сокет. Я перевіряю. Якщо сокет. До речі, це в мене, по-перше, проблема із-за того, що я спочатку while поставив. А ні, все правильно, мене мало би відвалитися. А воно мене не відвалилося. Ну, тут же така проблема в моїй консолі. Який мінус? Ну, давайте ще раз запустимо, попробуємо, чи воно дійсно працює, бо я щось відчуваю, що воно, коротше, не хоче нормально працювати. В плані тому, що воно навіть нам історію не показує. До речі, ребята, для того, щоб у вас воно валідно працювало, вам клієнт потрібно написати таким самим чином. Тобто вам клієнт треба зробити ось таким. While true. І ось використовувати таку дію. Привіт. Привіт. Розуміло, для чого це я зробив? Давай подивимося. Дивіться, як в мене тепер написаний клієнт. Клієнт же ж теж весь час має щитувати від нього. Next line і потім отримати щось від нього написати, отримати. Да, да, щоб циклічно. Так, сервер в мене працює? Працює. Запускаємо клієнт, подивимося, що з ним буде. Ну, мені прийшло. Мені прийшло тільки якесь саме-саме останнє повідомлення. Мені прийшло тільки привіт від Діми. Давайте, якщо я щось напишу. Потім мені приходить АА, потім мені приходить Діма, потім там 10, 5, 6. В чому це проблема, як ви думаєте? По одному сообщенню. І тут, коли я роблю ось цю штуку, да? Мені потрібно їх кудись складати, ці повідомлення. Тобто мені потрібно мати якийсь string response. Оце далі ростеться структура. Мені потрібно мати якусь таку штуку. Або давайте можемо там написати string build. Ну, завжди трошки, я тільки ще буквально кілька нюансів покажу. Я тут буду робити sb, append, добавив, і потім додаю append, slash n, да, щоб гарно там показалося. Додаю, а в кінці, коли я повністю все додав, я роблю output, println, sb, toString, відправ. Давайте ще раз попробуємо. Все там. Зараз, я ще не запустив. О, запустив. О, ми ще так получаємо, що за странним діном.
Да, но тут... Сервер лесенка идет. Ну, зато сервер все запам'ятовує. Ребята, єдина проблема, яка може бути, ми доступаємося всі до одного ресурсу, і що буде, якщо всі зразу ломляться паралельно до одного ресурсу, буде якась певна проблема. Може бути якась колізія, ми можемо затирати. Це такі невеличкі інтродюс потоки і проблеми, які виникають з потоками. Що у вас буде на домашку? На домашку ми з вами якось, я писав вам таке завдання, хотів би, щоб ви його зробили, дуже цікаво. Це на другу неділю, бачимо. О, ось. Пам'ятаєте, у нас було таке завдання 4 зірочкою, воно знаходилося у вік 2. Написати свою Java консоль. Ну, по суті, команди man, help, pvd, такі структури. Але подумайте про те, щоб вона в кінці, ви, наприклад, вбиваєте якусь отаку от команду, яка складається з маленьких команд, тобто з пайпами, щоб вона у вас виконувалась. Подумайте над цією архітектурою. Ну, наприклад, ви можете написати тести, які от приймають отакі от штуки, і дають вам результат. По суті, написання своєї консолі, але ви потім прив'яжете віддалене управління своєї консолі. Вона у вас буде крутитись, так. Да. Ти, да, ти, наприклад, ну по суті, да, керувати. Ти, наприклад, свою машину поставила, да? На ній Java поставила. Там звідти з'єднуєшся до неї. І там слеш якийсь командний. Да, якби remote control. Командний remote control. Цю задачу я не знаю, може я вам трошки її спрощу. Я просто подивлюся, хочу написати невеличкі команди, бо тут задача, якби вона містить дві потрібних якби, теми, які б ви мали б засвоїти. А, це по-перше, роботу з паттернами, реалізувати саму командну консоль, щоб вона опрацьовувала такі штуки. Це дуже крута задача. Ну і друге, це роботу з віддаленим. Тому я її просто, може, вам просто спрощу до якихось таких от команд. От і все. Да, да, я це опишу. Конечно, да, да. Я оце напишу. І потрошки по теорії у вас буде на наступний раз інтродюс потоки. Я знаю, дуже є багато літератури, але воно нам то все, якби чесно, так собі. Ну, не дуже там потрібно. Я вам скину кілька відео, головач хорошо дає інтродюс. Ну, тобто в нього там реально дуже багато часу виділяє. А я потім буду слугувати тим, що я це все систематизую вам, дам завдання, і ми зробимо. Я поки дивлюся, що це найкращий варіант. Тому у вас буде додому попрацювати з сокетами, подивитися відео, ну і трошки пописати консоль. Ти збираєш сокети, скажеш? Ні, я скажу, я скину відео. Да, ще раз, коли перший Ні, наступний раз, ребята, аж через 2 неділі, аж 9 числа. 9 числа. Зразу? Ну ні, мені нормально так. Мені хорошо навіть так. Якщо вам теж... Тільки 9, а в полі прийшов 9. Що тут є це? Я теж чесно. Давайте ми тоді зв'яжемось, як з вами поспілкуємося. Раптом ви так будете скучати, що він на 7 захочете. Так, на пол. Ось ще вопрос. А коли консультацію, може бути?